почнемо ми, мабуть, з оперативної обстановки, такої, принаймні, про те, що ми можемо з вами говорити наживо у прямому ефірі. Загалом, як минув день, як доба, як себе ворог поводить, чи є якісь зміни? Ну, власне, складно якось вирізняти день від дня, те, що відбувається, особливо те, що зараз наші побратими з 4-ї бригади Національної гвардії Рубіж знаходяться на Бахмутському напрямку, безпосередньо в близькості до самого міста, і виконують задачі по обороні цього напрямку. І, власне, повторююсь, складно вирізняти, як один день від іншого відрізняється, тому що ворог кожен день, щодня, там ледве що декілька годин пробує і просуватися, і атакувати, веде обстріли як і зі стрілкового озброєння, так і з більш крупного озброєння, так і з артилерії. Але, знову ж таки, ворог отримує доволі належну відсіч, і вирізнити, характеризувати той чи сьогоднішній день в порівнянні там з тим, що днем, що був вчора, позавчора, тиждень назад чи місяць назад, доволі складно, адже ситуація продовжує бути схожа на пекло, і ворог з усіх можливостей пробує просуватися, пробує атакувати, штурмувати. Десь йому, на жаль, це вдається, десь на деяких ділянках навпаки ворог терпить поразку і вдається силам оборони навпаки контратакувати і теж просуватися, захоплювати. Тому ситуація надзвичайно динамічна, і це йде один постійний бій. Якщо ми говоримо про Бахмутський напрямок, то це фактично серпня, вже там 8-й місяць, по-моєму, чи там 9-й місяць. Оце от триває оця от постійна боєзвідка. А, Володимире, але при цьому от те, що там відбувається, воно якесь однорідне, чи вони зараз спробують якісь нові тактики в пошуках якогось нового чогось? Бо ми бачили ж там вал так снарядів, коли артилерійськими снарядами закидали наші позиції. Потім вони від цього відмовилися, почалися у них ці вагнери і чмобіки йти. Зараз вони щось шукають, чи вони дотримуються такі більш консервативні, скажімо так, в своїх діях? Насправді, одна тактика ворога була, коли це був переважно, чи не єдиний, оця от приватна компанія блазня бункерного діда. Це просто атакувати малими групами, живим м'ясом. Одна за іншою йде з інтервалом там в півгодини, в декілька сот метрів. Одна загинула, йде наступна. Тобто, ну, це була тактика приблизно до Нового року. Але, от, власне, відразу після Нового року, коли командування і цей диктатор зганьбився на весь світ, що не захопив місто, поставивши там на кон все до Нового року, і фактично ця приватна компанія була майже повністю знищена, там лишилося так декілька тисяч, до 10 тисяч бійців, злочинців, найманців цієї приватної компанії, то бункерний дід був змушений залучати регулярну армію, причому регулярну армію яку? Це ті частини, які були розбиті під Херсоном, під Харковом, під Києвом, на швидкоруч поповнені, мобілізовані, яких навчили там лишень марширувати, там стріляти з автомата як з палки, ну там іще чомусь навчили, не суть цьому. Це фактично стадо, яке привчали всі ці місяці до якоїсь дисципліни. Вони насправді пили горілку на полігонах, марширували, там іще щось робили, але неважливо. І почали залучати регулярні частини, чи то десантури, чи то регулярних військ, чи то механізованих з'єднань. От, власне, під Вугледаром застосовували 155-ту бригаду морської піхоти. Це все на швидкоруч відновлені частини, які продовжують нести величезні втрати. І тактика ворога, відповідно до тих з'єднань, які застосовуються, змінюються. Чи це штурм малими групами, чі це хаотичні обстріли, ні, спроби просуватися якимись механізованими колонами застосування бронетехніки, чи це широкомасштабні штурмові дії, які полюбляє там російська десантура, чи це вогняний вал, які там, ну ж таки, артилерійські там механізовані бригади полюбляють застосовувати. Тобто зараз на східному фронті оцей весь напрямок від Кремінної, закінчуючи Вугледаром, він під суцільним обстрілом, під суцільними бойовими діями, і це постійний, знаєте, такий вогневий контакт.
Так, і при цьому також додам про те, що спроби рашистів штурмувати Вугледар за останній тиждень сповільнилися. Росіяни зазнали там великих втрат. Про це британська розвідка нам повідомляє. Одним із факторів, на думку спецслужби, якраз стало успішне застосування Збройними силами України дистанційних протитанкових мін РААМ. Це спеціальний артилерійський снаряд, який може закидати міни на відстань до 17 кілометрів від бойової одиниці. Крім того, в деяких випадках українські військові розміщували ці міни перед наступаючими військами Росії і за ними, викликаючи хаос у їхніх лавах при спробах окупантів відступити. Єдиним тактичним успіхом, якого зараз досягла Росія, якщо це можна назвати, звичайно, що успіхом, є Бахмутський напрямок загалом. А те, що вони зараз на Вугледарі намагаються ось так от штурмувати, на Бахмут вони, так розумію, війська не перекидають. Чи це може бути ознакою якогось підготовки до контрнаступу Збройних сил України? Чи, власне, чого вони там, з чого, виходячи з чого вони зараз приймають рішення? Вони зараз в патовій ситуації. Жодне з стратегічних задач і навіть з тактичних задач вони не виконали, які були поставлені. З кожним днем стає все тепліше, якщо так можна назвати, тому що, ну, наголошую на тому, що жахливі погодні умови, дороги розмиті, дуже складно в побутовому плані. Я так розумію, що схоплюється так просто ґрунт і дає нам можливість пересуватися. Про це зараз мова йде? Ну, я кажу, що жахливі погодні умови, в тому числі, що дороги перетворюються на суцільне багно. І в цих умовах ворог скований в своїх діях, скований як логістично, так і ресурсно. Тому що жодна, повторюсь, ні тактична, ні стратегічна задача, яку ворог сам собі ставив, не виконана. Вони змушені були відмовитись від багатьох своїх задач. І тепер вони не знають, що їм далі робити. Тобто далі в топку спроб штурмувати або охопити Бахмут, вони просто всі свої можливі резерви, всі ті частини, які відновлювали там декілька місяців, оця от вся мобілізація 300-500 тисяч, яку вони здійснили, це, власне, іде, перемелюється під Бахмутом. Далі, ну, ми вже бачимо ситуацію, що декілька місяців це не приносить користі. Вони змушені підтримувати той темп, підтримувати той натиск. Тому що якщо вони не будуть підтримувати той натиск і відправляти тисячі щодня, ми бачимо втрати ворога, щодня тисячі живої сили. І якщо вони не будуть підтримувати в цю втопку, вкидати своє дешеве м'ясо, то відповідно вони відкатяться назад. І те, що зараз відбувається на Східному фронті, це виснаження ресурсів ворога і назвати це підготовкою до весняного контрнаступу Збройних сил України складно назвати. Вони змушені продовжувати спроби просуватися, продовжувати спроби наступати, продовжувати той темп для того, щоб якщо вони припинять, якщо вони цього не будуть робити, вони автоматично відкочуються через, по-перше, падіння морального духу, по-друге, через дезорганізацію, по-третє, через те, що тактика застосування і Збройних сил України, сил оборони і взагалі динаміка війни не пробачає втрату ініціативи на тих чи інших напрямках.